170 років від створення демократичної держави. Саме стільки часу минуло від подій Угорської революції, рушійною силою якої стало ліберальне середнє дворянство та міська інтелігенція. Цього дня угорська громада Мукачева зібралася біля Сорочої гори, аби віддати належне подіям, які змінили життя народу назавжди. Щоб всі ми почували себе комфортно і гідно, жили у мирі та спокою. Щиро вітаю всіх вас зі святом чергової річниці революції 1848-1849 років і бажаю всім нам миру, злагоди та добра. Мукачево не залишилося осторонь всеєвропейського визвольного руху «Весна народів». 22 квітня 1849 року відбувся переможний бій угорського революційного загону під командуванням майора Йосифа Мартіні та місцевого загону русинів, яких очолював Андрій Канич проти імператорських військ. Корінні національності вже сотні років не мають ані ніяких проблем по національному признаку. Ми добре розуміємо мадяру, мадяри добре розуміють нас, німцю, румуну, словаку, чеху і так далі. Тобто у всьому благодатному краї ніколи не було проблем по національній ознаці. На заході лунали угорські пісні і твори, які розчулили присутніх. Сила і дух народної творчості оповила кожне серце. Виступи дорослих і дітей засвідчили, наскільки міцні прагнення до миру серед нашої спільноти. Мукачівці вже неодноразово доводять, що всі національності міста – єдина родина. І відзначення річниці Угорської революції 1848-49 років стало черговим підтвердженням.